Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole Koníček. Футбол и баскетбол. Футбол Футбол. А баскетбол. И баскетбол. Він любить теніс. Он ма рад теніс. Грати на банджо. Грати на бенджо. Грати на банджо. Банджо і піаніно. Бенджо а клавір. Він любить грати на банджо. Он. Він. Рад гра. Любить грати. На банджі. На банджо. Я люблю грати у теніс. Рад грам теніс. Ти любиш грати у футбол? Ти. Ти. Рад граш. Любиш. Грати. Футбол. У. Футбол. Рад грам на клавір. Я люблю грати на піаніно. Я люблю грати у баскетбол. Я рад грам баскетбол. Я люблю грати у шахи. Рад грам шах. Я люблю грати у шахи. Рад грам шах. Рад грам баскетбол. Я люблю грати у баскетбол. Я хочу грати на піаніно. Хочу грати на клавір. Як грати шах? Як грати в шахи? Бігати і грати у теніс. Бігати. А грати теніс. Грати футбол. Грати в футбол. Шах а література. Шахи і література. Футбол а баскетбол. Футбол і баскетбол. Перфектно.